Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию по вашим же заявкам агрогороскоп нарезки и укоренение черенков любых растений в мае 2024 года. Расчет у нас по киевскому времени. Первый период. Прошу обратить внимание, мне очень нравится этот период и всегда очень хороший результат, потому что здесь такой синтез энергии для укоренения черенков и создания новых растений, что просто, супер, можно только так назвать, золотые дни. Итак, смотрите, Дева, растущая луна. 1 плюс. 16 мая с 4 часов утра до 0 часов. И здесь у нас Солнце с 26 по 27 градус Тельца. Смотрите, Дева и Телец. И еще ко всему у нас созвездие Макха и Пурва Пхалгуни, за которые отвечают Кету и Венера. Только просто бери и делай. Это очень хорошие периоды. Идем дальше. 17 мая все 24 часа. Здесь тоже прекрасное соединение энергии для укоренения. Солнце с 27 по 28 градус Тельца. Телец, Дева. И здесь у нас шикарные энергии созвездий. Пурва Пхалгуни, Венера покровительствует и руководит, управляет этим созвездием. И следующее у нас созвездие Утара Пхалгуни, за которое отвечает Солнце. Видите, какие энергии. 18 мая с 0 часов и до 11 часов утра, не позже, пожалуйста, там и Луна без курса, и дальше неблагоприятные энергии. А вот этот период с 0 до 11 часов, и Солнце здесь еще у нас будет в 28 градусе Тельца. И Утара Пхалгуни, созвездие прекрасное, которым руководит Солнце. И вот такой у нас очень хороший период. Один период, есть еще один период, но мне очень понравился вот этот первый период Девы в сочетании с энергией Солнца в Тельце и энергии Венеры, Кету, Венеры и Солнца. Идем дальше. Козерог, убывающая Луна. И получается, что сразу же после сожженного пути полнолуния начинается вот этот период. Смотрите, у нас я сейчас вам покажу сам гороскоп. Вот он, видите, сожженный путь полнолуния завершается, и начинается вот этот продуктивный час Козерога. И энергии здесь очень много для того, чтобы провести укоренение и создание нового растения, здорового растения. Итак, Козерог, убывающая Луна. Что мы здесь можем выбрать? 25 мая после 20 часов вечера начинается прекрасный период. С 20 до 0. Здесь у нас тоже будет, соответственно, работать созвездие Мола под руководством Кету. И Солнце в 7 градусе Близнецов. Близнецы отвечают за цветы. Вот вам, если цветочные растения нужно укоренять, очень хорошая энергия. Синтез просто суперовый. 26 мая все 24 часа. Здесь уже Венера подключается, потому что созвездие, за которое отвечает Венера, будет как раз Луна находиться в Пурва Ашатха, так называется. И Солнце будет у нас с 7 по 8 градус Близнецов, которые отвечают за цветы, особенно цветочные растения, декоративные растения. 27 мая с 0 до 20 часов вечера здесь Солнце в 8 градусе Близнецов, и здесь будет работать созвездие Утара Ашатха под руководством Солнца. Ну, естественно, пожалуйста, до 20 часов не позже, потому что Луна без курса с 23:04. И вот у нас, смотрите, какой прекрасный месяц, май, для того, чтобы мы могли нарезать черенки, любые растения, абсолютно, и цветочные. Я знаю, многие цветочные растения собираются, декоративные укоренять. Все, что у вас уже наросло и готово к тому, чтобы нарезать его и укоренять, пожалуйста. Вот эти периоды очень мне нравятся, майские вот эти укоренения, они очень крепкие, сильные, и в зиму входят очень такие основательные здоровые растения. Ну что ж, мы выполнили просьбу вашу. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Желаем вам успехов в этом прекрасном деле создания новых растений. Успехов
И всего доброго, до новых встреч на нашем канале в новых видео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горіченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра, та гарних нових рослин. Сьогодні ми, за вашим проханням, приготували агрогороскоп нарізання та укорінення живців рослин, будь-яких рослин в травні 2024 року. Розклад зроблений за київським часом. Дуже мені подобаються ці якраз дні, періоди, бо тут такий синтез енергій, який дозволяє нам отримати здорові і такі добрі рослини, які війдуть в зиму вже досить здорові і зможуть вже новий період адаптуватися і в наступні роки радувати вас своїми чи квітами, чи ягодами. Тому, будь ласка, будь-які рослини, які у вас є, можна укорінювати. Давайте розглянемо ж перший період. Діва, зростаючий місяць, діва, дні коріння. І у нас 16 травня з 4 години починається до кінця доби. Причому, подивіться, будь ласка, діва, зростаючий місяць, і сонце в 26 і 27 градусі тільця. Діва і тілець. Наші ті знаки, які відповідають за укорінення і створюють добрі коріння. Та ще й до всього будуть в цей час працювати сузір'я, через які буде проходити місяць. Це сузір'я Магха, за яке відповідає Кету, і Пурва Пхалгуні Венера. От Венера дуже гарні рослини дає. Отож у нас, дивіться, який гарний період. Це у нас тільки був перший невеличкий період, тобто перша доба з 4 години 16 травня. А 17 травня всі 24 години. І тут у нас теж сонце з 27 по 28 градус тільця буде знаходитися. І будуть працювати на наші рослинки і давати енергію Венера та Сонце, тому що місяць буде проходити через сузір'я Пурва Пхалгуні і Утара Пхалгуні. Шикарні енергії. Йдемо далі. 18 травня з 0 годин і до 11 години, будь ласка, не пізніше, тому що у нас місяць без курсу починає працювати з 12 години 11 хвилин. І до моменту переходу в інший знак, який нам не дає укорінення. І тому, будь ласка, до 11 години. Тут у нас буде сонце в 28 градусі тільця, і сонце ще буде працювати через сузір'я Утара Пхалгуні. Будь ласка, використовуйте ці енергії. Дивіться, як воно гарно, все синтезовано, ці енергії, і дуже чудовий період. Є ще один гарний період, який ми можемо використовувати для того, щоб створити нові рослини. Це у нас козиріг. Після спадаючий місяць зразу ж показую, пояснюю. Ось бачите, у нас виходить, що 25-го завершується період спаленого шляху місяця. Зараз я вам покажу українською мовою. Ось так. Спалений шлях місяця завершується, починається вже увечері після 18:37 продуктивний час Козирогу. І ось ми цей період і беремо, тому що тут якраз енергії дуже багато для того, щоб створити нові рослини. Що ми тут можемо використати? 25 травня вже після 20-ї години вечора і до кінця доби тут будуть працювати сузір'я Мула під керівництвом Кету. Сонце буде в 7 градусі Близнюків, а Близнюки відповідають за квіти. Цей знак відповідає за квіти. Дивіться, яке, да? Поєднання гарне. Далі, 26 травня всі 24 години. І тут сонце буде з 7 по 8 градус Близнюків, і місяць буде проходити через сузір'я Пурва Ашадха, за яке відповідає Венера. Венера дуже цікава планета, яка дарує красу і гарну енергію для зростання, і щоб були рослини здорові, нові рослини. Далі у нас 27 травня з 0 годин починається до 20 години. Пізніше, будь ласка, не робіть цю роботу, тому що там місяць без курсу і вже енергії буде зовсім мало. І у нас тут буде працювати сонце в 8 градусі Близнюків, знаку квітів, і будуть дарувати енергії, дуже такі інтенсивні енергії
для зростання і коріння, і потім самої рослини, це сузір'я, яке називається Утара Ашатха під керівництвом Сонця. І так у нас, ось бачите, весь агрогороскоп для нарізання та укорінення живців будь-яких рослин в травні 2024 року. Будь ласка, використовуйте ці періоди, хай вам щастить, створюйте нові рослини, які вам подобаються, і бережіть їх. І потім вони вас порадують і гарним своїм виглядом, а ягідні теж порадують вас своїми ягодами чи плодами. Нарізайте живці і укоріняйте. Відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо вам успіхів. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.